відпочивають перед пітчингом зрадники незаконного пітчингу Держкіно. Будуть суки дерибанити 600 мільйонів гривень, які було б доцільно перенаправити збройним силам. Але ж кіно зараз теж потрібно. Так, але не від бездарних серіальщиків. Ти теж, певно, подав проект про війну? Патріотичний повний метр. А сценарій написав за 3 дні, ще й переклав з російської. Не кажи так, це лож. З гучною назвою Маріуполь чи Бахмут? Ні. Кон'юнктурщик. Кіно — це зброя. Ах ти ж культурний штурмовик. Не знімемо ми? Знімуть росіяни. Ти місяць назад кричав про відставку. Кудерчук, Кудерчук. Ти і я підписали листа президенту разом. І цей конкурс маємо бойкотувати разом. Але ж ти сам подав проект. Що ти сказав? Ти, як дебютант, подав проект за напрямом документування воєнних злочинів. Що? Документування воєнних злочинів. Це другое. З бюджетом 75 мільйонів гривень. З прем'єрою на фестивалі класу А в українському домі. Ух. Треба буде і на пітчингу так впевнено. Дайте гроші, для перемоги військовим потрібне кіно. Бабки, бабки, сука, бабки!